Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. Історія без прикрас та домислів. У республіці за ініціативою президента цього року відкриються два нових музеї. Медалі та подарунки від України. В українському домі вшановували ветеранів афганської війни. Зірка пам'яті. У Рибницькому районі на будинках загиблих воїнів-афганців з'явилися особливі знаки. Про минуле можна міркувати, оцінюючи ті чи інші історичні події та факти, але найголовніше – зберегти історію, не політизуючи її, а показуючи без прикрас і домислів, що було насправді. В адміністрації президента сьогодні обговорили створення двох нових музеїв республіки. Один з них присвячений жертвам політичних репресій, другий – скіфський розділ історії Придністровського краю. Пороховий льох Тираспольської фортеці. Тут у кінці 30-х розстріляли більше 5 тисяч жертв політичних репресій. Трагічні сторінки нашої історії сьогодні нагадують про себе. На території порохового льоху досі тривають розкопки. Тільки у минулому році тут знайшли і перепоховали останки більше 200 репресованих. При проведенні розкопок було знайдено дуже багато речей. Це взуття, гільзи, побутові речі, багато посуду з клеймами. Зараз проводиться опис всіх цих експонатів. Багато квитанцій. Ми відновили всі прізвища. І окрім цього, багато паперу від махорки. Всі клейми збереглися. Усі ці речі стануть експонатами музею жертв політичних репресій. Облаштують його у пороховому погребі на місці сьогоднішньої церкви. Пам'ятну установу планують відкрити 30 жовтня. Про практичну реалізацію проекту говорили сьогодні на розширеній нараді у глави держави. Це наша історія. Це наша історія. Ми її не соромимося. Це наша трагедія. І щоб її не повторити, треба показати, як це було насправді у нас, в самому центрі Тирасполя. Під відділом його зробити треба експозицію «Репресії козаків». Не секрет, що режим ставив за мету викорінення козацтва як класу. По суті, це був геноцид козацтва. Багато збереглося і багато можна показати. Ще один музей, який запрацює у Придністров'ї – це експозиція, яка розповість світу про скіфський період в історії Придністров'я. Її розмістять у виставковій залі, розташованій на території Бендерського Олександро-Невського парку. Іде робота з виготовлення макету, розріз кургану, діарами. До кінця місяця ми вже надаємо ескізи того, що плануємо експонувати. З меблями визначилися, щоб була можливість їх використовувати і в інших експозиціях. Вадим Красносельський зазначив, здобуті завдяки зусиллям археологів артефакти не повинні згинути в надрах музейних сховищ. При правильній організації музей скіфської культури викличе інтерес не тільки у придністровців, але й в зарубіжних пошановувачів історії. Експозиція повинна бути розміщена у виставковій залі до початку туристичного сезону – травня-червня цього року. Сьогодні ж президент Вадим Красносельський провів традиційну селекторну нараду з главами держадміністрації. Особлива увага – питання доведення до ладу доріг республіки. Говорили і про реалізацію програми «Капвкладень». Глави розповіли про виконання раніше даних президентом доручень. Поставлено і нові завдання. Глава держави нагадав, що для відкритого діалогу та оперативного вирішення наявних проблем створені усі умови. Щотижня проводяться селекторні наради, щомісяця розширені із запрошенням парламенту. Парламентаріїв і представників уряду. На даний момент глави звітують за підсумками року. Президент заслухав три доповіді – керівників Тираспольської, Бендерської і Слободзейської адміністрації. У найближчі дні про те, з якими результатами завершено 2018 рік, розкажуть очільники решти міст і районів. У Рибницькому районі на будинках загиблих воїнів-афганців з'явилася зірка пам'яті. Особливий знак прикріпили школярі з ініціативи Рибницької держадміністрації. Історії тих, хто так і не повернувся з сипучих пісків Афганістану, розповімо прямо зараз. Червона зірка у пам'ять про коротке, але яскраве життя героя. Ця вулиця у селі Великий Молокіш носить ім'я Олександра Русяновського. Його батьки згадують, єдиного сина проводжали у армію всім селом. Він загинув на Сніжному перевалі. Пожертвувавши собою, врятував мирних жителів Афганістану. Материнське серце відчуло відразу.
А я сон приснила була. Я сон бачила, що у нас лузяк. Цей демар на хаті впав за хату. Коли пішли у поле, бачу, їде машина. Кажу, напевно, Сашка нашого вже немає. І як глянула, що виходить з неї з військкомату, то відразу свідомість почала втрачати. А це вже вулиця Юрія Кожухаря у селі Плоть. Тут теж спалахнула червона зірка пам'яті. Юний герой загинув на перевалі Саланг. Знав, що насувається снігова лавина, але не залишив свій пост. Мама згадує, син завжди хотів бути схожим на діда, ветерана Великої Вітчизняної. Сказали, що там... Старший сказав, іди в роту, ти музикант. Ні, каже, не музикант, я водій. Мама, я буду захищати батьківщину, як дід Василь сказав, що буду захищати, і поїхав. І все, не повернувся. З Рибниці і району тоді в Афганістан вирушило 224 людини. 9 з них так і не повернулися додому. Ця акція проводиться за аналогією з акціями, проведеними колись радянськими школярами стосовно ветеранів Великої Вітчизняної війни. В радянські часи дана акція проводилася у всесоюзному масштабі, і вона була спрямована на приділення особливої уваги до сімей героїв. Батькам загиблих афганців вручили подарунки. Також на контроль взято низку побутових проблем, з якими вони зіткнулися. 30 років минуло, як перестали лунати постріли в Афганістані, а біль та спогади не втамовуються. Радянські воїни повернулися додому героями. Про їхні подвиги постійно згадують, про них пишуть на сторінках історії. Їх пам'ятають. Напередодні ветеранам війни в Афганістані ювілейні медалі від України вручили в українському домі. 2 роки 9 місяців 11 днів. Саме настільки в долю Богдана Федоровича Федосєва увірвався Афганістан. Коли добровольцем відправлявся виконувати свій інтернаціональний обов'язок у тій неоголошеній війні, за плечима мав 14 років досвіду служби в лавах армії. Більше 30 років минуло з того часу. Однак чужа війна досі ятрить пам'ять. Були такі моменти, які... Як кажуть, був півшага від смерті і декілька разів за 3 роки, коли тебе прижимають і нема куди діватися. І кидають міни тобі на голову і крупних кулеметів б'ють по тобі. І ти повинен при цьому дивитися за солдатами, щоб солдати були цілі. А це все висить на командирові. У невеликій залі українського дому ті, для кого пам'ять про ту далеку афганську війну досі жива. Її не можуть стерти ні роки, ні відстань. Загоїлися тілесні рани, посивіли скроні, груди прикрасили ордени та медалі. Нагороду за мужність, відвагу і честь вручили ще й від Української спілки ветеранів війни в Афганістані. Україна заплатила свій страшний внесок в ту війну. 160 тисяч українців брали участь, близько 3,5 тисяч загинули, близько 80 до сих пір вважаються такими, що загинули безвісті, або в полоні знаходяться і досі, або вже, може, і не живі. Тому ми не могли пройти повз цього заходу. Ювілейні медалі від України отримали 15 наших земляків – українців за походженням і за національністю. Ми всі в захваті перед тим мужністю, перед ратним подвигом солдат, які ще раз показали в історичному розрізі, наскільки люди можуть бути мужні в критичних ситуаціях. Вони виконували поставлені перед ними бойові задачі дуже достойно. Ці люди, ветерани-афганці, стали першими на захист Придністров'я в 92-му році. Люди, які допомагали своїм військовим досвідом. Вибили тоді молдавську агресію, захистили свої сім'ї. Ми шануємо пам'ять усіх тих, кого сьогодні вже немає і хто з нами сьогодні поруч. Святкового піднесеного настрою героям афганської війни своїм виступом додав ансамбль народної української пісні «Вербиченька» села Маяк Григоріопольського району. До речі, придністровським артистам теж вручили подарунок з України. Це вже другий колектив республіки, який отримав нові сценічні костюми. У минулі вихідні день народження відзначили ветерани Великої Вітчизняної війни Іван Ковбас і Василь Міхалап. Івану Ковбасу виповнилося 101 рік, Василь Міхалап трохи молодший, йому 96. Ветерани, як і раніше, повні енергії і бажання розповідати про своє героїчне минуле. У день народження вони приймали вітання від рідних, близьких і керівництва Дубосарського району.
Іван Ковбас народився в селі Дойбани Добосарського району. Його мобілізували у 1938 році. В 1939-му він вже брав участь у військовій операції в Польщі. Після була фінська війна. В 1941-му Іван Ковбас вже стояв на першій лінії оборони Добосарського району в селі Дороцьке. Потрапив в полон, звідти втік і вже в 1944-му з військами радянської армії визволяв від фашистів не тільки рідне село, але й країни Європи. Він служив в особливому секретному гвардійському вогнеметному батальйоні. З боями дійшов до Німеччини, а потім захищав рубежі батьківщини на Далекому Сході від солдатів Квантунської армії. Після війни повернувся в рідний колгосп, де пропрацював 40 років. Я виростив кукурудзу один, 76 гектарів квадратно-гніздовим способом. І моя кукурудза взяла участь на Всесоюзній сільськогосподарській виставці. Багато працював, воював для себе, для сім'ї і для суспільства. Ветеран Іван Ковбас нагороджений медалями за мужність, звільнення Будапешта і орденами вітчизняної війни Червоного прапора, а також орденом пошани ПМР. 16 лютого Іванові Ковбасу виповнився 101 рік. У вас почався новий отчет житті. У вас почався новий відлік життя. Ви сповнені сил, енергії. Берете активну участь у патріотичному вихованні дітей. Здоров'я вам і здоров'я. 17 лютого відзначив свій день народження і Василь Міхалап. Йому виповнилося 96. Велика вітчизняна війна для Василя Марковича почалася у травні 42-го. Після закінчення військового училища зв'язку його відправили на Західний фронт. Він звільняв Прибалтику, Румунію, Чехословакію, Болгарію. Під Угорщиною Василя Міхалапа контузило. Він позбувся слуху і практично мови. Огонь летить, снаряди. Вогонь, снаряд летить, кулі, повзеш з котушками. Тоді були рації, але рації німці засікали, а кабель – це моя служба. Будь-якою ціною зв'язок треба було давати. У Василя Міхалапа 5 дітей, 8 онуків і 12 правнуків. Всі вони продовжувачі його традиції. Сини стали військовими, онуки в 92-му захищали Придністров'я зі зброєю в руках, а нині служать в Міністерстві надзвичайних ситуацій Росії. На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемось завтра о 18:15 на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!